зазвичай їздив Ягодином. Дізнався з інформацією з групи «Автотрал», що через пункт пропуску «Устілуг» впускають автомобілі до 7,5 тонн і вирішив спробувати переїхати сюди. Завантаження до Польщі, тут ближче до Стольової Волі мені потрібно, і прочитав також в інтернеті, що будуть пускати вже оформляти вантажі на маленькі вантажівці, вирішив спробувати. Від сьогодні пункти пропуску в Устілуг ми почали здійснювати оформлення транспортних засобів з допустимою вагою до 7,5 тонн. На даний час оформлено близько 30 транспортних засобів. Хотілося б зазначити, що це пілотний проект. З 15 червня така можливість буде і в пункті пропуску Грушів. Просимо громадян врахувати це при перетині державного кордону.